Своє 95-річчя відзначає ветеран-визволитель Одеси, полковник у відставці Микола Іванович Московий. Приїхав привітати ювіляра в його затишну квартиру на Армійській народний депутат України Сергій Ківалов. Ми хочемо зробити все для того, щоб ви ще багато-багато роки имели возможность вот встречаться, отмечать день рождения. Сегодня 95, это что за возраст? Вы должны нас всех пригласить на столетие. Есть. Я встречаюсь с Сергеем Васильевичем очень часто. А почему? Потому что получается такая история. Я остался один из участников освобождения Одессы живой. Один. Понимаете? А потом, значит, День Победы. Он тоже приходит, поздравляет, он замечательный, хороший человек. Он очень внимательный человек. Я ему очень благодарен за то, что он все-таки не забывает. Он один изо всех. Он никогда меня не забывает. Никогда. Не было еще случая, чтобы он не пришел. Не было. Он много раз был здесь у меня. Много раз. Біографія Миколи Москового без перебільшення героїчна. Юнаком він потрапив на фронт прямо зі шкільної лави. Закінчивши школу, мріяв вступити до військово-медичної академії. Але планам не судилося збутися. У червні 41-го, як і тисячі молодих людей, був покликаний на фронт захищати батьківщину. На вашу життя досталось дуже багато. Ви з 17 років, 41-го року, є учасником Великої Отечественної війни. В 17 років пойти на фронт, я вам хочу сказать, это нужно мужество. Особенно для нас приятно, для одесситов, что вы разминировали оперный театр, и это сегодня жемчужина есть. Я считаю, что вообще ваша фамилия должна быть золотыми буквами записана, в том числе и на оперном театре, что вы спасли этот театр. У цей святковий день ветеран, переглядаючи чорно-білі фото, вкотре ділиться своїми спогадами про війну. Это мои вот все, кто остался от класса живыми. Одни девчонки, ребят нет, ребята, вот трое, это они встречу устраивали. Солдат Московий багато разів залишався за круг від смерті, зазнавав важких поранень, але підліковувавшись, знову повертався у стрій. Значит, вот тут меня в окопі ранили, потом я, значит, посмотрел, выскочил, вылез из этого окопа. Парень, который у меня напарником был, сбежал, испугался, он первым увидел, что у меня из-под руки торчит этот... Не полностью скамуфлированная мина. Она вот так вот торчала у меня. Но я вышел, вот, я помню, Айтумыч, понимаете, вот такая вот какая-то светлая ночь, светлая луна, огромная красная луна, и догорают танки. Там туда 103 танка пошло. І всі погибли. Я ребят потім танкістів спрашував. Після Одеси Микола Іванович брав участь у звільненні Молдови, Болгарії, Румунії, Угорщини, Югославії, Австрії та Чехословаччини. Звільняв Будапешт, Белград і Відень. Війна для нього закінчилася лише у 1948 році. Три роки він займався розмінуванням місць битв. Та навіть переживши усі жахи війни, він не втратив життєвого оптимізму. Все, що ви робили, ми все пам'ятаємо. Ми не случайно прийшли сьогодні к вам, от з команди, щоб виразити вам особые слова благодарности за все, что вы сделали на протяжении этих многих лет. Спасибо, Сергей. И вы освобождали не только Одессу, и Вену освобождали, и Будапешт. И Будапешт, и Белград, и Николаев, и Херсон, и Одессу. Життя Миколи Москового – це приклад справжньої мужності та незламності духу, патріотизму до рідної країни. Нас жизнь не баловала, спрашивала строго, за шалости, ошибки и вину пришла беда. От школьного порога шагнули мы в жестокую войну. Шли чередой успехи и печали, с окопной тищей вперемешку бой, пути дороги наши отмечали, могилы братские под красной звездой. Отчизну защищать нас жизнь и война учили. Мы пламенем войны обожжены. Большую кровью заплатили за ту науку мы, родины, сыны. Страду военную оценил без скидок, с глубокой скорбью осознаешь теперь, как много было и трагических ошибок, и горьких неоправданных потерь. Теперь пришли другие времена. Страны могучей сломаны устои, под градом клеветы священная война, ее история и ее герои. Но знаем мы, трагичен и велик, навечно в памяти людского рода
победы нашей подвиг, пассионерный пик в истории советского народа. У своєму поважному віці ветеран веде активний спосіб життя та приділяє велику увагу військово-патріотичному вихованню молоді. У стінах Одеської юридичної академії студенти його завжди зустрічають з радістю. Мені приємно з ними спілкуватися, тому що хлопці розвиті такі, розумієте? З ними можна говорити, як з взрослими людьми. Це не школьники. От з ними, так. Да. І мені, я дуже любив, коли виступав от Онищенко, ваш Ігор. У нього прекрасний голос, він же зараз... Как солист оперы Венской оперы. Вот это, вот я когда приходил туда, я любил его выступление. Микола Московий нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеня, орденом Червона зірка, медалями за відвагу, за бойові заслуги, за оборону Кавказу, за перемогу над Німеччиною, за взяття Будапешта, за взяття Відня, за звільнення Болграда, орденом Знак пошани та багатьма іншими відзнаками.